Понад 4,5 тонни мертвої риби. Масову загибель річкових мешканців зафіксував Запорізький рибоохоронний патруль в районі Каховської ГЕС. В основному це карась, плітка, краснопірка, гірчак та сазан. Фахівці обстежили заплавну частину Каховського водосховища, Балабинську затоку та Дніпровські плавні. Значна частина території, а саме 293 гектари, осушена. Там, де є вода, спостерігається щільне скупчення риби без можливості її виходу на відкриту територію. Ефективним рішенням цієї проблеми буде з'єднання залишкових водойм з ділянками водосховища, що мають течію. Це дозволить рибі мігрувати у більш просторі та насичені киснем місця. Із цим проханням рибоохоронний патруль звернувся до рятувальників та обласної влади. На місці ж інспектори перенесли живу рибу у інші, більш придатні для неї місця.